Людмила Чабак, керівник проекту «Діалог щодо дій дрібних сільгоспвиробників вимог асоціації з ЄС», директор проектів Сіверського інституту регіональних досліджень та Володимир Бойко, директор Чернігівського центру підвищення кваліфікації держслужбовців. Є гостями програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Пані Людмило, розкажіть, з яким проектом приїхали до Чернівців, в яких інших містах країни він реалізовується? Власне, наш проект, який ви тільки що озвучили, він реалізується за підтримкою Міжнародного фонду відродження. І вже працюємо ми, власне, над цією тематикою кілька років. На початку цього року, 2015-го, групою експертів було підготовлено таку брошуру, яку я тримаю перед собою, угода про асоціацію поради для дрібних сільгоспвиробників. Вона є в електронному вигляді, вона зроблена у вигляді інфографіки, і саме де є коротко, в вигляді таких тезисних повідомлень, про те, що робити, як діяти дрібним сільгоспвиробникам в умовах тих загроз і викликів, які може принести з собою реалізацію угоди про асоціацію з ЄС. І з вересня цього року ми почали, власне, цей діалог, тобто розмову з дрібними сільгоспвиробниками в малих містах та селищах України. Загалом участь у проєкті беруть три області. Спочатку ми були в Полтавській області, потім в Кіровоградській і зараз приїхали до Чернівецької області. Наш проєкт спрямований саме на роботу безпосередньо з аграріями, але з дрібними аграріями, ті, на яких держава найменше звертає увагу, як правило. Тобто це власне спрямований, це означає, що ви з ними зустрічаєтеся, починаєте обговорювати певні проблеми. Так, правильно. Причому ми зустрічаємося з ними в малих містах та селищах. Тобто, наприклад, сьогодні ми були в Вижниці, завтра плануємо побувати в Хотині, потім в Сторожинці. Точно так же було в Кіровоградській і в Полтавській областях. У нас спілкування відбувається на рівні дискусії, тобто наші експерти розказують свою точку зору, своє бачення виходу з певних кризових ситуацій, проблем. Натомість ми чуємо запитання і намагаємося дати на ті відповіді, які хвилюють наших дрібних сільгоспвиробників, аграріїв. В кожній області це відбувається по-різному, бо є звичайно, специфіка, спрямованість. Так. Нам вже цікаво, що ж хвилює наших аграріїв. Угу. Тобто серед питань, я можу говорити про сьогоднішню Вижницю, так? Серед питань, які хвилювали, ну це власне збут продукції, це, напевно, одне з питань, яке є всюди. Далі питання кооперації, бо ну, це... Наші експерти про це скажуть ще більш детальніше, але, скажімо, є проблеми з недовірою громадян, недовірою навіть фермерів один до одного. Так? Далі є питання з інформацією, незнанням. Тобто навіть те, що про їх гарну продукцію, про їх якісну продукцію не завжди знають потенційні покупці. Тобто це теж є проблема обміну інформацією, навчання, бо дуже часто вони не знають, де саме отримати якусь кваліфіковану інформацію, проконсультуватися з деяких питань ведення бізнесу. Цікавили також проекти сертифікація, зокрема, цей напрям, і його вартість, і процедура. Це теж було дуже цікаво сьогодні нашим учасникам нашого круглого столу. Володимире, угода про асоціацію між Україною та ЄС передбачає виконання певних умов, так? Так. Яких саме? Ну, дивіться, цих умов насправді дуже багато. Якщо візьмете угоду про асоціацію, такий величезний фоліант, 906 сторінок. З них 650 – це додатки. Нормально, нас зараз цікавить все, що стосується сільського господарства. Нормально, звичайно, людина прочитати, як ви розумієте, це доволі складно. Тим більше, якщо говорити про сільське господарство. Чому, до речі, сільське господарство, якщо ми взяли цю тему? Справа в тому, щоб подивитися на преференції, які може отримати Україна, в грошовому вимірі, я маю на увазі, приблизно три чверті з них – це аграрний сектор. Знову ж таки, уявити собі, що дрібний товаровиробник візьме оці ці гігантські додатки, оці 10 тисяч позицій товарів, які розбереться у всіх цих квотах, ну, це доволі важко. Тому що ми поставили собі за мету в цьому проєкті? Ми намагалися виділити аграрно-сільськогосподарську складову угоди про асоціацію. Ну, я можу її назвати зараз. Це, насамперед, стандартизація. Знайомі нам гости з дитинства, вони потихеньку мають відходити, натомість наша рідна ДСТУ має бути адаптована до так званого стандарту ІН, це європейський стандарт, стандарт Європейського Союзу, ну, власне, і до відповідних технологічних регламентів. Тобто, виходить, що поступово це не відбудеться сьогодні, на завтра, але все виробництво в Україні має бути переналаштовано і вестися за тими самими технологічними регламентами, як ведеться в країнах Європейського Союзу. Зараз процес запущений чи ще ні? Зараз процес запущений, зараз вже постановами уряду
прийнято кілька десяток аналогічних регламентів, деякі з них не будуть прийматися. Чому? Бо деякі розраховані на внутрішній ринок, і якщо ви хочете виходити на зовнішній ринок своїм товаром, то вже безпосереднє питання вас, як товаровиробника, це ви маєте вкластися, відповідно, пройти процедуру сертифікації. Немає у вас сертифікації, ви не можете з цим товаром виходити на ринки Європейського Союзу. Більше того, без цієї сертифікації доволі складно вийти на ринки третіх країн. Якщо ви отримаєте ЄСівські, власне кажучи, свідоцтво якості вашого товару, будь ласка, торгуйте на ринках інших країн. Але це дуже важливо, але один з аспектів. Дуже тісно з тим пов'язаний це вимоги до безпеки і якості харчових продуктів. Значить, справа в тому, що ще 97-го року в Україні було прийнято відповідний закон, кілька разів вносилися зміни, і кілька разів його діяльність деяких положень відтерміновувалася. Я назву вам лише два положення, але вони є дуже болючі, наголошую. Це положення ще було до угоди, але угода так само їх передбачає. Ну, наприклад, по молоку, тобто ручної дойки бути не може. От має бути машина, бо то є вимога до безпеки і якості. Якщо йдеться про, наприклад, забій скота, і якщо це промислове виробництво, а промислове це 5 і більше протягом року, тобто просто так у себе робити вдома, це таке ж не можна. Це спеціально облаштовані бойні, відповідно, вимоги до санітарної безпеки і, будь ласка. Ви гадаєте, що українці готові до цього? Справа в тому, що у нас як готові, не готові. Не можна говорити про те, що ми готові повністю. 100%, хто більше, хто менше. В удаленій Полтавщині, наприклад, там значно більше просунулися. В Чернігівській області, ну, у нас створили 42, навіть вже більше от таких центрів машинного доїння, але треба більше. Були на Миколаївській області, там були здивовані, що їх лише 2. Зараз менше. Тут залежить від кожної області, але зрозуміло, що ми маємо рухатися у цьому напрямку. Діватися просто нема куди. Зрештою, ми всі споживачі. Не забувайте, що якась частина нас є виробниками, але ми всі споживаємо ті продукти, ну і хочемо, щоб були якісні. Так само і питання є по м'ясу. До речі, якщо ви подивитеся на результати минулого року, то як ми торгували з Європейським Союзом, ну, за 15-й поки що немає, то ми абсолютно не вибрали наші квоти ні по свинині, ні по яловичні. Чому? Або не пройшли відповідну сертифікацію. У нас немає. По чому ми більш-менш вийшли на ринок, і то лише два бренди? Це по курятині. Якщо казати про м'ясну групу товарів. Ще один аспект також це санітарні і фітосанітарні нові вимоги. Значить, уряд, ну, очевидно, що це має бути постанова Кабміна, має прийняти, ну, скажімо так, основні концептуальні положення. Ну, далі то вже справа санстанції їх реалізовувати. Поки що вони вже мають діяти. Поки що нас рятує те, що, ну, немає достатнього обладнання в контролюючих структурах, очевидь, його мають поставити, і, очевидь, ну, тоді ці вимоги мають запрацювати. Боляче, абсолютно боляче, все зрозуміло. Але, знову ж таки, ми ці речі з вами споживаємо. Споживаємо кожного дня, давайте думати і про цей аспект. Це екологія, ще один важливий. Ну, наскільки вона гостра на Буковині, то краще все ж таки розповідають буковичани. Можу сказати, що на Чернігівщині з її сусідством з Чорнобилем це надзвичайно є болюче питання. Крім того, у нас є склади, хімікати. Ну, все це має бути, звичайно, приведено до певного ладу і має бути переглянуте. І ми вичленили ці моменти і в угоді, і намагалися таким чином, ну, сформулювати якісь певні поради. Зрозуміло, що є проблема, але їх можна і треба вирішувати. От як це робити? Я, наприклад, працював над таким блоком питань, як поради, а що робити місцевій владі в цій ситуації. Mm-hmm. Вона може якось підтриматися? Вона може. Ну, ви розумієте, що, знову ж таки, угода заключена державою України, правильно, з Європейським Союзом в цілому. Тобто, ну, виходячи, ключова відповідальність лежить на державі України в цілому. Але є те, що залежить від місцевої влади. Ну, наприклад, ну, я назву такий іменний кричущий момент. Дивіться, в ЄС діють комунальні і державні консультативні і дорадчі центри, які надають поради, консультації, моніторять стан ринку, да, сільгосппродуктів, моніторять, які є нові, ну, добрива,
да, який товар, який продукт краще вирощувати, який не вирощувати. І будь-яка людина, ну, якщо ви просто громадянин, ви просто можете звернутися до такий державний комунальний консалтинговий центр. Якщо ви є фермер, то за помірну плату ви можете отримати цю інформацію. Я розумію, що кожен фермер, можливо, не будете моніторити стан ринку в цілому, правда? Ну, хоча просунуті, можливо, і будуть. Простіше прийти до спеціалізованої установи за помірковані гроші, отримати інформацію. Що у нас? У нас є департамент агропромислового розвитку при облдержадміністраціях, у нас є відповідні структурні підрозділи управління при райдержадміністраціях. Ну, колеги не дадуть мені збрехати, це все ж таки переважно в більшості, це є статистична інформація. Питання, кому вона потрібна в нинішній ситуації? Як на мене, і це думка не лише моя, багатьох, з ким я спілкувався, ці управлінські структури насправді мають бути переформатовані на дорадчі консалтингові, консультативні центри, які мають супроводжувати виробника насамперед дрібного. Бо великий собі раду дасть, у нього є для цього ресурси, проблема ж в дрібному, йому треба допомогти для того, щоб його зорієнтувати. Ну, є ще кілька таких принципових моментів. Це, значить, є у нас такий державний фонд регіонального розвитку, є певні можливості обласних і районних бюджетів. Очевидно, що це є про розширення проєктної діяльності, коли, ну, в даному разі йдеться про неприбуткові, правда, організації все ж таки, але тим не менше, звертаючись відповідно до визначених державою процедур, можна отримувати так звану соціально-економічну субвенцію на питання розвитку. Це є питання і до місцевої влади так само. Це є питання певної координації. Ну, наприклад, де краще продавати той чи інший товар. Ну, хтось це має моніторити, як на нашу думку, це є все ж таки певне завдання і місцевої влади. Зрештою, треба підказувати товаровиробникам дрібним, що їм робити в тій чи іншій ситуації. Навіть до таких моментів, який продукт краще вирощувати в цьому році, який є перспективним, а яким краще не займатися. І то є дуже великий блок питань. Ну і ще є третій блок, який також був за мною, це місцеві ініціативи. Місцеві ініціативи, їх можна розглядати і в контексті українського законодавства, бо є пункт, є стаття в законі про місцеве самоврядування, ми підійшли до того більш широко, ми розглядали їх як можливості реалізації або, точніше, активізації ініціативи територіальних громад, мешканців територіальних громад, аби не чекаючи вказівок згори, аби не чекаючи якихось великих фінансів за немалі гроші, але використовуючи потенціал самих же мешканців, вирішувати ті проблеми, з якими ми стикаємося кожного дня. Наприклад, якщо десь в якомусь спортивному залі, як було в нас, наприклад, в Чернігівській області, десь в селі тече зал, обов'язково чекати бюджетні кошти. Можна, треба просто забратися з громадою, подумати, яким чином це зробити, знайти відповідні матеріали, десь закупити і зрештою це зробити. Або як зробили, наприклад, село Наумівки Крюківського району. Вони за нещасних 30 тисяч, хто з тим стикався, той мене розуміє, за нещасних 30 тисяч відремонтували ямковий ремонт 2,5 кілометри доріг в селі. Як це можна зробити? Ну, знову ж таки, на засадах самоорганізації і на самих ініціативи. Пані Людмила, я хотіла вас спитати, чи можуть молоді фермери, до прикладу, отримати, можливо, пільгові кредити від держави? Ну, власне, ми не говорили про пільгові кредити, це не є метою нашого проєкту. Щодо, ми говорили більше про те, що є можливості для від донорських організацій, так. І, наприклад, фермери могли б працювати спільно, можливо, з громадськістю, з громадськими організаціями, бо для реалізації різних проєктів є багато фондів донорських організацій, і їм ми надавали інформацію про ці донорські організації, Рема Михайлівна далі зможе їх дати певний перелік. Цей перелік є в мережі інтернет на сайті, наприклад, Міністерства агропромислового розвитку. Це донорські організації, до яких можна звернутися і отримати не кредит, а, власне, допомогу на розвиток або розвиток на певні допомогу, там, чи саджанці, чи це може бути якась пов'язана з консультаційними якимись речами, тобто з рекламою, продукцією. От саме на цьому наголошували. Але аби таку ініціативу знайти, скажімо так, або отримати
підтримку на такий проект, цей проект треба написати. Фермеру це зробити самому важко. Тому тут саме йде мова про таку от реалізацію місцевих ініціатив, що говорив Володимир Миколайович тільки що, саме у співпраці, можливо, влади, можливо, громадськості, так, якоїсь громадської організації і бізнесу, тобто фермерства. Тому, бо насправді існує дуже багато можливостей виходу, від виходу на європейські ринки, до власне реклами своєї продукції за межами тієї Чернівецької області. Але для цього треба кооперуватися і саме, можливо, допрацювати і подавати, можливо, заявки до таких донорських. З часу просто не залишається. Ага. Я розкажу телеглядачам, що ми з нашими гостями прощаємося, але за кілька секунд в цій студії з'являться нові гості. Я хочу вам ще раз нагадати, з ким сьогодні спілкувалися. Людмила Чабак, керівник проєкту «Діалог щодо дій дрібних сільгоспвиробників» в умовах асоціації з ЄС, директор проєктів Сіверського інституту регіональних досліджень, та Володимир Бойко, директор Чернігівського центру підвищення кваліфікації держслужбовців, були гостями програми «Чернівці сьогодні». Не перемикайте, зустрінемось за кілька секунд. У нашій студії вже з'явилися нові гості: Рима Олексенко, громадська діячка, експерт Чернігівського офісу реформ, та Василь Паламар, голова асоціації виробників продукції бджільництва Буковинський бджоляр. Вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Римо, ви спілкувалися з аграріями різних регіонів країни. Чи десь є однаковими їхні проблеми? Так, в принципі, проблеми всі вони однакові. Це, як вже зазначала Людмила, про те, що це, по-перше, це збут продукції. Тобто бізнес заради бізнесу, він не існує. Бізнес направлений на те, щоб отримувати якийсь прибуток. Прибуток для розвитку даної структури. Так от, і саме ще головне, це те, що люди дійсно не знають, як починати бізнес. Якраз ця брошура і направлена на те, що з чого почитати, покроково розписана. Тобто тією мовою, яка доступна любому простому пересічному громадянину. І зрозуміло, що якраз якщо кооперацію, тобто по кооперації ми розписали, це якраз і аграрному, малому бізнесу. Ми акцентацію робили саме на малих, на одноосібників, так, або на малих фермерських господарств. Бо якраз вони залишаються поза увагою. Дещо, скажімо так, на сьогоднішній день програм таких державних немає, на превеликий жаль, щоб які ми могли посприяти в розвитку. Але от якраз наша допомога в тому, що ми інформуємо, що де і як можна розвиватися, в якому напрямку йти. От ми от на сьогоднішній день спілкувалися, дуже було спілкування таке цікаве з людьми. Дещо просто що відрізняються чим? Своєю направленості. Якщо сьогодні ми спілкуватися, ми бачимо, що якраз Буковина це дуже цікава, тому що тут багато медів. Ми такі види чи сорти медів ми взагалі такого не чули, як ми тут почули. Тобто далі зелений туризм, який якраз присутній на цій території, і дуже цікаво воно для розвитку, якраз це самозайнятість населення. На сьогоднішній день у нас виробництво деяке є. Його фактично все максимально мінімізоване. Модернізацію, якщо зробили, то знову ж таки люди вивільнилися. Чим займатися людям в селі? То якраз і самозайнятість на селі є на сьогодні обов'язковим, скажімо, таким от для нас. Ми можемо дати їм інформацію. Що хотілося б сказати, наприклад, от по диверсифікації ринку. У нас фактично іде або перенасичення одним, і потім, якщо б говорили про картоплю, виростили картоплі, але ми стільки її не споживаємо. Тобто діти її нема куди, і що вона гниє, її закопують. А фінансовий ресурс вже вкладений, і трудовий ресурс. Тобто, і якраз ми підказуємо людям, з чим варто би займатися, чим варто було б на тій землі, яка культура би була б цікава, яка культура би була б рентабельна. І от сьогодні таке було спілкування. І, в принципі, от люди зацікавлені на сьогоднішній день в інформаційній, як мінімум, в інформаційній допомозі. Пане Василю, нарешті я вже вас питаю, як ви розпочинали свою справу, чи не було от страху, так, економічна криза, можливо, щось не вдасться? Як ви вивчали ринок збуту? Ні, своєю справою насправді в мене було досить просто, оскільки це вже традиційне було заняття родини, і в мене не було якби варіантів, скажімо так, якогось страху. Тобто в мене насправді я вже стояв на плечах гігантів, тобто попередників, які вже напрацювали клієнтську базу і тому подібне. Я вже тільки розвивав те, що було зроблено моїм батьком і родиною. Тобто насправді страхів не було, ні фінансової кризи, нічого на мене не впливає на сьогодні. В умовах євроінтеграції, чи переглянули ви діяльність свого підприємства?
Ну, оскільки я займаюся виробництвом меду і продукції бджільництва, то, звичайно, для мене цікава була ситуація із підписанням асоціації з Євросоюзом, оскільки значна частина продукції бджільництва, яка виробляється в Україні, Україна є одним, входить в п'ятірку виробників меду у світі. І в минулому році ми досягнули третього місця в загальному після Китаю і Європейського Союзу разом взято. Тому ця продукція, надлишкова продукція, вона отримала нові ринки збуту. І завдяки, Україна, до речі, виконала повністю квоту по меду в Європейський Союз, ми вивезли. І на сьогоднішній день для пасічників в Україні це позитивний сигнал і позитивні зміни. Тобто відкриття ринків Європейського Союзу, за ними пішли ринки Сполучених Штатів Америки, Близького Сходу і так далі. Тобто це для нас позитивно. Але є проблеми в інших сферах господарства на Буковині у нас, в Бессарабії. Тобто є питання в чому? Що тут вже говорили про збут, але насправді збут – це така дуже узагальнена річ. Є дві великі різниці. Ми не говоримо, що всі наші дрібні виробники чи середні мають поїхати і ввести свою продукцію в Європейський Союз. Це якби перспектива. А на сьогодні йде мова про те, щоб утримати, пан Володимир вже десь зазначав попередньо, що утримати той ринок, який ми маємо сьогодні в Україні. Оскільки ми маємо небагато часу для того, щоб інший товаровиробник європейський адаптувався до наших умов. На сьогодні не вигідно європейцям завозити до нас продукцію сільського господарства, оскільки дуже велика різниця в ціні. Але ці часи можуть дуже швидко минути. Угу. І вимоги, які будуть до нашої продукції, вони будуть досить серйозною перешкодою для легального виходу на ринок. Тому нашим виробникам, особливо дрібним, варто досить швидко приймати для себе рішення, яким чином адаптуватися до цієї ситуації. Тому нам і сьогодні, і на подальших семінарах ми плануємо десь довести свою точку зору, свої пропозиції до того, яким чином нашим чернівецьким виробникам Чернівецької області адаптуватися до цього законодавства, як використати наші позитиви, яких в нас насправді досить багато в Чернівцях. Тому над цим ми якраз і працюємо. В нас, насправді, ми можемо говорити про те, що в нас досить активна громада. У нас люди знайомі із ринком Європейського Союзу, знайомі з Європейським Союзом. Переважна більшість активних громадян чернівців, Чернівецької області побували як мінімум раз в Європейському Союзі або на заробітках, або з товаром, або за товаром. Тому ми адаптуємося швидко. Інше питання – якість продукції, інше питання – технології. Якщо говорити про садівництво, про городництво, особливо на Бессарабських районах Хотинщина, Сокирянщина, десь Кіцманщина так само, Новоселичина, там люди вже давно до цього десь готовляться. Єдине, що ми маємо цілий ряд перекосів у цій справі. Тобто в нас, можливо, занадто велике використання хімікатів, що, знову ж таки, може бути перепоною для просування на європейський ринок. В нас немає наукового підходу для регламентації тих чи інших дій, які робить сьогодні наш сільський товаровиробник. Наприклад, дуже простий рецепт, наприклад, вирощування помідор на Сокирянщині. Упав дощ, треба кропити. Тобто після кожного дощу кропити. Треба, не треба, ніякої наукової бази чи якогось системи іншої, крім от просто дощ упав, треба кропити. Все. Дивна річ, що це ніхто не контролює. Насправді, на жаль, немає такої чіткої системи контролю за дрібними такими товаровиробниками. Все опущено на ринки, які мають дати висновок по тій чи іншій продукції, чи вона придатна, чи не придатна. Тобто, і відповідно, ми всі чудово знаємо, що, на жаль, така в нас система, що ми на ринках дуже швидко, вся продукція, яка приїхала на ринок, вся придатна для споживання. Тобто,
все таке. Пані Римо, яких ще також загроз варто остерігатися дрібним сільгоспвиробникам з асоціації? Я би хотіла зазначити те, що, як сказав Василь, що всі не поїдуть в Євросоюз торгувати свою продукцію. Але це на сьогоднішній день виклик є те, що сертифікація має бути тут. Тобто якість продукції, кожна людина, яка веде на ринок торгувати, має продавати якісний продукт. І от коли ми спілкувалися, задаємо питання, скільки, скажіть, будь ласка, скільки разів можна продати неякісний продукт? Один раз. Тобто, другий раз це буває, це просто чисто випадково. Тобто, виробник має дбати про якість продукції. І якщо буде, на сьогоднішній день ми бачимо насиченість ринку нашого вже продуктами Євросоюзу. Тобто, вони конкуруючі, а наші вже стають неконкуруючими. Якщо говорити про молоко, то це взагалі велика проблема. Дуже, для нас це дуже велика проблема. Чому? Фактично, на сьогоднішній молоко, яке збирається у населення, воно не є кондиційним. І от коли ми спілкувалися з німцями, то вони сказали, що ми на сьогодні, ми не збираємо людей молоко. Тобто у нас тільки молоко від фермерів і великих холдингів. Все. Те ми молоко не приймаємо на переробку. Тобто, запитуємо, а куди ж воно дівається? Або споживає сама сім'я, або просто там, скажімо, десь яких там, чи годують іншу худобу, але воно не йде на реалізацію. Вони не мають права цього здійснювати реалізацію. Але у нас ми маємо те, що на сьогоднішній день десь до 40-45% закупається молочна сировина якраз у населення. І про якість говорити нічого, тому що добре, коли є машин, скажімо, ці апарати ручного доїння, так? А основна то маса їх немає. Тобто, якщо говорити про Полтавщину, то там максимально. Тобто людей стимулюють. Це має якраз, хоча б на рівні регіонального, ми дбаємо дбати про таких дрібних товаровиробників програмою якоюсь, або хоча б на програму на відшкодування витрат на придбання доїльних апаратів. Ну, тобто, максимально ми маємо цим бути зацікавлені, як держава. Ну, є у вас це в державі? В державі на сьогоднішній день поки що немає. Тобто, вони фінансувалися, зараз на регіони спустили. Тобто, якщо регіонально, то можна приймати цю програму. Та регіонально, в принципі, кожна, я думаю, що кожна область зацікавлена в тому, щоб розвивався сільський малий бізнес. Ну, так називаємо його. І це можливості ці всі є. Я думаю, що вишукувати такий невеликий ресурс на сьогодні це є. І якщо говорити далі про диверсифікацію ринку, повторюся, от якщо ми говоримо про картоплю, про овочі, овочі не мають бути як сировиною, і то точно так і молоко. Має бути продукт переробки, має бути соління, заморозка, консервація, концентрат якийсь цього продукту. От сказали за помідори, так, от скажімо, дуже багато помідорів залишається на полі, бо його не встигли продати. Але маємо це якраз помідор, його треба було переробити, чи зробити пасту, чи сік. По-перше, він довше зберігається. Маємо час на зберігання, тобто час на реалізацію. І це вже додана вартість. На превеликий жаль, ми як країна на сьогоднішній день є, в принципі, сировинним придатком. Тобто ми віддаємо свою продукцію, сировину, і потім повертається нам уже продукт, який, за який ми платимо в 2-3 рази дорожче. Це не має так бути. Має бути продукт переробки у нас на сьогодні, щоб люди отримали додану вартість, щоб була маржа, ту, яку вони заслуговують. Не тільки, якраз, щоб цю продукцію продавали самі товаровиробники. По-перше, має доступ споживач до нормальної цінової політики, тобто до ціни виробника. І споживач, і товаровиробник реалізовує продукт і має зразу гроші. А тому що якщо заходить виробник на мережу, ну, в наші ці великі торгові мережі, з ними розраховується не на завтра, а на післязавтра, а протягом там 60 днів, 90 днів. А це фінансовий ресурс, які оборотні кошти, які мають би сьогодні працювати на це підприємство. Тобто якраз це і дуже важливо, що якраз від поля до столу. Оце дуже важливо і від виробника. І виробник відповідає за якість того продукту, який він зробив. Це він має чітко розуміти. Ну, все йде до цього в Україні, так? Шкода, так. У нас часу вже не залишається. Хочу подякувати вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, Рима Олексенко, громадська діячка, експерт Чернігівського офісу реформ, а також Василь Паламар, голова Асоціації виробників продукції бджільництва, Буковинський бджоляр, були гостями програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що дивились. До зустрічі.